У Чорному морі вже добу горять два танкери зі скрапленим газом. Російська влада офіційно підтвердила загибель 10 моряків. Ще стількох мають зазниклих безвісти. Усі громадяни Туреччини та Індії. Кораблі «Маестро» та «Кенді» під прапором Танзанії вирушили з російського порту Темрюк. Обидва судна в санкційному списку США за нелегальне постачання палива до Сирії. Пожежа та вибух сталися під час перекачування скрапленого газу з одного танкера на інший. Жоден із кораблів не подав сигналу про лихо. Найімовірніше, на них була вимкнена система автоматичного визначення координат, завдяки якій можна відстежувати порушення правил руху суден, а також вчасно надавати допомогу постраждалим морякам.